Боже, як пахне піоновидне дерево. Хто має можливість, садіть. Вирощуйте. Воно трошки повільно росте, але воно варте того, щоб за ним дивитися. Бо цей аромат незвичайної півонії, а якоїсь чарівної півонії. Оцей кущик, він ще буде квітнути і квітнути, ви подивіться. Ось вже тільки бутончики. Але є в нас уже ось такі балабушечки. А це яка краса! А ну гляньте, як можна не любити. Вирощуйте квіти. Це антистрес від усього.